Опис майна Почаївської лаври, дострокове припинення дії договору оренди з Українською православною церквою Московського патріархату. Про це говорили історики, релігієзнавці та влада у Тернополі. 30-тонний контейнер з допомогою отримали тернопільські волонтери від благодійників з Америки. Що привезли? Добровольці бригади Нацполіції «Лють» навчають штурмувати позиції ворога та знешкоджувати незаконні збройні формування. Понад 10 тисяч повідомлень про домашнє насильство в області надійшло в поліцію торік. Про те, як запобігти йому, обговорювали під час форуму у Тернополі. Щоб обговорити історію Почаївської свято-Успенської лаври, її культурну цінність для України та шляхи розірвання договору оренди з Українською православною церквою, в Тернополі зібрали круглий стіл. Участь беруть історики, релігієзнавці, архітектори, мистецтвознавці, представники місцевої влади та директор Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника, на території якого знаходиться лавра. Серед учасників – Володимир Воронін. Він – представник громадської ради при Тернопільській обласній військовій адміністрації, яка вивчає законність використання Українською православною церквою споруд Почаївської лаври. Чоловік розповідає, потрібно перевірити, чи є порушення законодавства України орендарями Почаївської лаври та зафіксувати їх. Каже, ці порушення можуть стати причиною для розірвання договору. Після того, коли це буде зафіксовано, тоді є відповідні важелі механізми, чи в судовому, чи в правовому варіанті виселення насельників Почаївської лаври і повернути їх у власність держави. Ми підготували на 9 аркушах пропозиції, правові пропозиції про те, як підготуватися до розриву оренди з насельниками Почаївської лаври. Ці документи ми направили прем'єр-міністру України, президенту, Раду національної безпеки, Міністерство культури, Міністерство юстиції. Ми скрізь отримали відповіді про те, що наші пропозиції заслуговують на увагу, і ми бачимо, вже поступово починають ці питання реалізовуватися. Володимир Воронін каже, також потрібно зробити опис майна Почаївської свято-Успенської лаври, щоб запобігти вивезенню історичних цінностей. Майно Почаївської лаври було оцінено по залишковій вартості. Ви можете собі уявити ці безцінні історичні, духовні цінності, які знаходяться на території Почаївської лаври, були оцінені на той час і 1,5 мільйона радянських рублів. Директор Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника Вадим Микулич свою позицію щодо оренди на камеру озвучити відмовився. Сказав, що рішення приймає Мінкульт, і коментувати ситуацію буде після прийняття цього рішення. Під час зустрічі він відповів на декілька запитань від секретаря громадської ради. У нас є перелік змін архітектури, внесений в ансамбль Почаївської лаври, який був здійснений, добудований за час користування Московським патріархатом. Ні. Ну, такого переліку я не маю. Добре. Є в нас дозвіл на будову нового храму, який здійснив Московський патріархат. Ну, я так думаю, що ви мали би це запитати в лаври. Ми ж надаємо дозвіл. Ні, я просто не вимагаю від вас. Ну, ви ставите ті питання, на які я не можу відповісти. На зустріч прийшли також представники греко-католицької та православної церков. Ми бачимо своєю задачею головне інформування суспільства. В науковому просторі найперше, заохочуючи до досліджень, до студій, до відкриття правдивої української історії. Це не був якийсь форпост руського міра тут, але було місце, яке зробило величезний внесок через книгодрукування, становлення української мови, культури. Тобто це, що завжди адептами цього руського міру фактично приховувалося, зменшувалося, не доказувалося українській громадськості. Найбільшою проблемою в Почаєві являється навіть не приналежність її до структури, а доступність. Тобто, що люди з інших деномінацій не можуть просто попасти, тому що вони зустрічають там мало того, що агресію, мало того, що супротив. Тобто, от неможливість доступу до цієї святині і являється для нас теж великою проблемою. Ми ж маємо доступ в Європі, у всьому світі, навіть в тому ж самому Єрусалимі, де можуть житися багато церков і могти прикластися до святинь, тому що вони теж є для когось святині. Релігієзнавиця Елла Бистрицька розповіла про результати зустрічі. Ми з'ясували дуже велике коло питань, ну, зокрема,
те, що практично історія Почаївської лаври не досліджена або мало досліджена. Вона окутана міфами, які створювалися Московською церквою в 19 столітті. Ми з'ясували окремі питання оренди і накреслили шляхи, ну, у всякому разі бачення, озвучили бачення, яким чином необхідно повертати лавру. Як нам розмежувати релігійність людей і розуміння того, що культурна спадщина, наша історична спадщина повинна належати українському народу. Елла Бистрицька каже, учасники зустрічі також обговорили зв'язок між Українською православною церквою та російською. Був проаналізований статут і інші документи. І фахівці прийшли до висновку, обґрунтувавши його, що ця церква не пориває із Московським патріархатом, вона є частиною. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Волонтери громадського об'єднання «Я волонтер» розвантажують 30-тонний контейнер з гуманітарною допомогою від благодійників з Америки. Волонтер Іван Кушнір розповів, що отримали. Сьогодні прибули до нас автомобілі, медикаменти, одяг, а також предмети гігієни для наших Збройних сил України, для біженців, переселенців, для лікарень. У контейнері три позашляховики. Їх по черзі вивозять на майданчик. Один із них оглядає представник Україно-американського благодійного фонду, який надіслав допомогу з-за кордону, Ігор Шклярук. Зараз допомагаємо автомобілями. Ну, звичайно, що в армії, ви ж знаєте, автомобілі – це таке. Вони можуть служити місяць, можуть два, можуть три, а можуть тільки тиждень. За цей рік це вже 18-та машина. Проведемо їм ТО і завеземо хлопцям максимально наближено до тої території, де вони зараз є, куди можна доїхати. Ці автомобілі відправлять на Донеччину, розповіли волонтери. Доброволець з позивним «Капелан» тренується в складі поліцейської штурмової бригади «Людь». Коли почалася війна, хлопець повернувся за кордону, щоб захищати Україну. Каже, спочатку записався до територіальної оборони, був у добровольчому батальйоні, проходив різні військові вишколи. Потім вирішив вступити до гвардії наступу. Досить гарно, швидко всі порозумілися, кожен десь, який має свій попередній досвід, чи військовий, чи волонтерський, і ділимося досвідом. Гарно всі здружилися за цей короткий період часу, який ми тут є на навчаннях. Можу сказати, що в принципі в нас досить непоганий колектив зібрався. Добровольці проходять підготовку в максимально наближених до реального бою умовах, розповідає інструктор. Вони відпрацьовують стрільбу, тренуються надавати домедичну допомогу та знешкоджувати диверсантів. Люди продовжують активно займатися вогневою підготовкою, тактичною медицини, засвоюють дані навики для того, щоб в подальшому виконувати свої бойові завдання, які будуть перед ними поставлені. Люди мають велике бажання, хочуть навчитися, прагнуть цього і стараються, викладаються наповну для того, щоб засвоїти новий матеріал. Бійці «Люті» штурмуватимуть позиції ворога, знешкоджуватимуть диверсійно-розвідувальні групи і незаконні збройні формування, розповів інструктор. Анастасія Кисіль, Суспільне новини, Тернопільщина. Форум запобігання домашньому насиллю в Тернопільській громаді об'єднав сотню учасників із різних сфер – представників поліції, соціальних служб, громадських організацій, психологів та переселенців. Я за фахом соціальний працівник, то мені дуже цікаво цей напрямок – психологія. Хочу перейняти, можливо, якісь знання, якийсь досвід, звичайно, можливо, якісь там поради перейняти і перевести в свій край. Останні особливо рік відбуваються різні, можна сказати, фундаментальні зміни в країні. Якщо ми беремо домашнє насильство або насильство в цілому, тут складові, що багато людей перемістилося. З'явилися фактично нові чинники, які впливають на рівень насильства. Ми також для себе визначаємось, де ми можемо впливати і в чому можемо допомогти для вирішення цієї проблеми. Програма форуму складалася із двох сесій, під час яких обговорювали проблему домашнього насильства на Тернопільщині та як йому запобігти. А також практична частина, яка складалася із 5 майстер-класів. Психологиня Мар'яна Гевко розповіла про свій досвід у сфері боротьби з домашнім насильством. Я працюю практичним психологом у відділенні захисту та соціальної підтримки дітей в процесі правосуддя.
тобто дітей, які є потерпілими або свідками від насильства. Зокрема, той професійний досвід, який я маю, так, він наповнений багатьма ситуаціями саме домашнього насильства, і ця проблема є, ну, вона, направду, є дуже важливою і актуальною в суспільстві. І, власне, злагоджена системна робота, таке спільне бачення рішень, спільна діяльність, вона є умовою хоча б мінімізації наслідків насильства або мінімізації кількості випадків. Директорка Тернопільського обласного центру соціальних служб Галина Смаль каже, що в умовах війни збільшується кількість випадків домашнього насильства. Ми всі перебуваємо в таких стресових ситуаціях, в залежності, скажімо, один від одних, можливо, в деякій мірі фінансовій залежності. Однак я з певністю можу сказати і розуміти, що на сьогоднішній момент чим більше проінформоване суспільство, тим більше буде можливість, як то кажуть, стосовно іменно побудови свідомих людей. За минулий рік у поліцію надійшло понад 10 тисяч повідомлень про домашнє насильство в області. Випадки стосувалися і чоловіків, і жінок. Про це розповів начальник сектору взаємодії з громадами Нацполіції області Дмитро Адамович. Протягом 2022 року на профілактичний облік як особу, що вчинила домашнє насильство, поставлено близько 2360 осіб. З них це 330 жінок. Це особи, які вчинили домашнє насильство, які будуть перебувати протягом одного року на профілактичному обліку, відносно яких працівникам поліції будуть вживати заходи, профілактичні заходи, превентивні заходи, щоб не допустити повторного вчинення домашнього насильства. Форум є частиною проєкту «Тернопільська громада. Об'єднуємо зусилля для запобігання домашньому насильству», який реалізовує Центр розвитку ініціатив «Інсорс», розповідає голова центру Іванна Мрига. Ми об'єднуємо зусилля для запобігання домашньому насильству. І зараз ми так намагалися об'єднати максимум організацій, людей, установ, заради того, щоб консультувати дійсно ці зусилля, обговорити, над чим нам потрібно більше працювати, що в нас виходить навпаки добре. Ганна Кісіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Волонтерські ініціативи, які реалізовують в Україні під час повномасштабної війни, представлені на Всеукраїнському форумі «Рік незламності та боротьби» у Тернополі. Тут зібралися представники громадських об'єднань з різних областей, каже організатор форуму Максим Черкашин. Ми зібрали тих людей, які займаються волонтерством, мають величезний досвід. Від невеликих локальних благодійних організацій, умовно, які знаходяться в Зборові, до величезного фонду Сергія Притули. Ми обговорюємо, чим ми займалися до початку повномасштабної війни, чим ми почали займатися під час початку, чим ми займалися протягом цього року. Ми говоримо про вигорання, про те, що і руки опускаються, і рівень волонтерства не завжди такий високий, як би хотілося. І ділимось думками, що нам потрібно ще робити, оскільки хто знає, коли перемога буде. А працювати потрібно дуже багато. Після повномасштабного вторгнення більшість українських громадських організацій зайнялися волонтерством. Зокрема, почали допомагати військовим та переселенцям, розповідає керівник Інституту суспільних ініціатив Тарас Репицький. Каже, найбільше труднощів було із пошуком житла для людей, які прибували з південно-східних областей. Львів так вийшло, що став одним з найбільших гуманітарних хабів, куди переселилася велика кількість населення. І вже буквально з березня місяця були вибудовані ініціативи та інституції від міської влади, від області, від громадських організацій, які кожен зайняло свою нішу для того, щоб робити адаптацію та інтеграцію людей в місті Львів більш комфортною. Це починалося від того, що їх зустрічали на вокзалі, годували, провожали в різні, скажімо, готелі або місця, де вони досі проживають, тобто у нас є досі діючі шелтери в місті Львів. Після цього, після півроку часу вже почалося, наприклад, пошук ідей, яким чином надати їм освітні можливості. Тарас Репицький розповів, учасники форуму напрацюють план дій з впровадження нових волонтерських проєктів. Триватиме форум також 24 березня. Завтра учасники обговорюватимуть проблеми взаємодії влади, місцевого самоврядування та громадського сектору у відновленні та розвитку України, розповів Максим Черкашин.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.